блядь, переноска хорошая, можно забрать. Вон дивись, Олег Василь. Переноска, блядь. Хтось босяка даже побіг, он, блядь. Один, блядь, вообще без обуви. Це що таке? Шапка, блядь! Шапки! Це шапки, Сергій Іванович! Замаз, блядь! Світер, блядь! Це мамка дала нам! Що, дала мамка вам кацати, не бачите? А так там же хтось має підзорити, так? І що? Чи він? Я щоб ніхто не сумнівався, чи є він. Ібін. Вот, приколоня, ну,